Всіх вітаю на каналі. Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайку, напишете коментар та зробите репост, а також підпишитесь на канал. Приємного перегляду. Компанія Radionics забезпечила створення в Україні нового замкнутого циклу з розробки та виробництва систем, які забезпечують суттєве підвищення бойових можливостей легких та важких винищувачів Міг-29 та Су-27 різних модифікацій. Всі ці проекти тепер реалізуються в Україні в рамках єдиного наукового, технологічного та виробничого процесу. Основним призначенням винищувачів є знищення повітряних цілей на середніх і малих дистанціях. Компанія Radionics провела повний цикл імпортозаміщення у квантових оптико-локаційних станціях для винищувачів і у ході цієї роботи забезпечила серійне виготовлення нових зразків з набагато кращими можливостями. Так, наприклад, у порівнянні зі штатною Колс-29 для винищувача Міг-29 майже вдвічі збільшена дальність виявлення типових цілей у тепловому діапазоні, а також дальність вимірювання відстаней до повітряних та наземних цілей новим лазерним далекоміром. В Україні розробили перший інклюзивний електрокар. На одному заряді електричний автомобіль може проїхати 150 км, її потужність складає 30 кВт. А ще автівка повністю розроблена під потреби людей з інвалідністю. Без сторонньої допомоги можна заїхати в авто як у капсулу. Корма опускається донизу завдяки пневмопідвісці. Розробники крихітки, українські розробники зарядних станцій Екофактор, свій прототип створили на базі Smart. Компанія вже розробляє власну раму для серійного виробництва, але потрібна її сертифікація Екофактор. Ціна на майбутню серійну версію складе від 8 до 10 тисяч доларів. Компанія 2 роки витратила на цей проект. Врешті знайшлись і фахівці-інвестори. У Чернігівській області поблизу села Гончарівське провели черговий етап державних спільних випробувань українського протитанкового ракетного комплексу «Бар'єр-В» з гелікоптерами Мі-8. Випробування проводили фахівці Державного науково-дослідного інституту випробувань та сертифікації озброєння і військової техніки разом з фахівцями підприємств вітчизняного оборонного промислового комплексу. Відзначається, що результат проведеного етапу випробувань позитивний. «Бар'єр-В» – протитанковий ракетний комплекс розробки Київського конструкторського бюро «Луч». Він оснащується ракетою РК-2В. Максимальна дальність стрільби становить 7,5 тисяч метрів. Система наведення автоматична по лазерному променю з тепловізійно-тепловізіонним автосупроводженням цілі. Технічну базу підприємства «Українська бронетехніка» відвідала делегація Міністерства оборони Індонезії. Представники Індонезії ознайомилися з виробничими потужностями української бронетехніки, а також основними продуктами з портфоліо компанії «Варта» та «Новатор», а також зразками артилерійської зброї та боєприпасів до неї. Відзначається, що особливий інтерес виник до проєктів модернізації БМП-1 та БМП-2, а також розробки нової гусеничної плаваючої машини піхоти БМП-Вартовий. На підприємстві повідомляється, що презентована військова техніка та озброєння потенційно цікава силовим структурам Індонезії. Візит делегації Міністерства оборони Індонезії відбувся за сприянням державного підприємства спеціалізована зовнішньоторговельна фірма «Прогрес», офіційного експортера та імпортера військових товарів і послуг в Україні. До України прибула делегація з Іраку на чолі з Міністерством оборони цієї країни генерал-лейтенантом. В Міністерстві оборони України відбулася офіційна церемонія зустрічі делегації Міністерства оборони Республіки Ірак. Передувала цій події виступ прем'єр-міністра Іраку, у якому він привселюдно заявив про готовність співпрацювати з Україною в оборонній сфері. Офіційно буде підписано меморандум про співпрацю між оборонними відомствами двох країн, але головне – це питання постачання зброї з України до Іраку. Військові окремого загону спеціального призначення «Азов» пройшли курс безпарашутного десантування та евакуації. За інформацією, воїни вдало відпрацювали дії під час висадки штурмових підрозділів. Десантування безпарашутним способом відбулося з гелікоптера Мі-8 зі зброєю та спорядженням.
Бійці також налагодили евакуацію групи за допомогою спеціального канату з будівель, де гелікоптер не може здійснити посадку. Під час практичних навчань азовці покращили свої знання та навички, а набуті вміння бійці успішно продемонстрували на масштабних навчаннях, які відбулися спільно зі Збройними силами України 20 серпня цього року під Маріуполем, виконавши десантування з гелікоптера Мі-8. В Україні спроєктували і побудували унікальний міні-трактор під назвою Рахуба РД-12. Його презентували на виставці Агро-2020 у Києві. Зазначається, що родзинка машини двохпоточна гідротрансмісія, яка збільшує коефіцієнт корисної дії машини до 0,86. Відзначимо, що у закордонних аналогів він становить 0,6. Максимальна швидкість становить 23 км на годину. Машина дуже маневрена, оскільки може крутитися буквально на місці. Держспецзв'язок видав позитивні експертні висновки криптографічного захисту інформації радіозв'язку Збройних сил України. Адміністрація Держспецзв'язку видала позитивні експертні висновки та вживає заходи щодо допуску до експлуатації для криптографічного захисту службової інформації. Відзначається, що позитивні експертні висновки було видано для радіостанції Тетра виробництва компанії Motorola. Додатково позитивні експертні висновки були надані для радіостанції Харіс виробництва компанії L3 Harris та радіостанція Aselsan. Нагадаємо, турецька компанія Aselsan запустила складальну лінію з виробництва радіостанцій в Україні у Києві. Повідомляється, що це дозволить забезпечити якісним захищеним радіозв'язком Збройні сили та інші військові формування України. Катерна тактична група у складі малих броньованих артилерійських катерів Акерман та Вишгород відпрацювала практичні тренування в акваторії Чорного моря. За інформацією, темою навчань була протидія десантній операції умовного противника. На початку навчань екіпажі катерів привели у повну бойову готовність. Військові моряки здійснили поповнення броньованих катерів боєприпасами та іншими видами забезпечення та організували вихід в район зосередження. Під час переходу морем команди катерів провели етапи тактичного маневрування, відпрацювали низку епізодів щодо керування групою без використання засобів зв'язку в умовах повного радіомовчання. За оцінкою командування, катерна тактична група успішно впоралася з усіма поставленими завданнями. Екіпажі катерів не лише продемонстрували високий професійний рівень, а й скористалися можливістю в реальних умовах закріпити та вдосконалити практичні навички кожного члена команди. До кінця 2020 року у Збройних силах України сформують ще 4 школи підготовки військових спеціалістів. Це школи протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки і тактичної медицини. Минулого року було створено школи морського піхотинця та причіпної артилерії. Загалом же у попередні роки було створено 30 шкіл підготовки спеціалістів. Українська компанія відправила на вантажному судні 60 тисяч тонн пшениці з морського порту Чорноморськ до Саудівської Аравії. Це перша поставка за 12 років. Зазначається, що українська компанія виграла тендер, оголошений саудівським державним закупівельником, на поставку 60 тисяч тонн пшениці. Це безумовно хороший показник і явний сигнал про серйозні інвестиційні наміри Саудівської Аравії щодо України. На Рівненському полігоні проходить конкурс на найкращий танковий взвод Збройних сил України. У конкурсі беруть участь представники сухопутних військ, десантно-штурмових військ та військово-морських сил Збройних сил України. Змагання проходять на 233-му загальновійськовому полігоні оперативного командування «Захід». У першій номінації стрільба з танків на великій відстані. Команди-учасниці виконують цю вправу одночасно всім танковим взводом. Стрільба ведеться з місця з раніше зайнятої вогневої позиції. У підрозділах протиповітряної оборони 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила провели заняття з управління вогнем та бойової роботи на техніці. Наголошується, що навчання відбувається постійно. Висока натренованість розрахунків, запорука високої точності ураження повітряних цілей. Щодня на бойовому чергуванні перебуває система протиповітряної оборони. Військовослужбовці у змозі за декілька хвилин виїхати та виконати поставлене перед ними бойове завдання.
Терморегулюючий гідроакумулятор уперше в світі розробили та виготовили для супутника українська компанія ФЕД та Центр технічної фізики Державного аерокосмічного університету імені Жуковського. Замовник унікального пристрою – французька компанія. Виріб буде встановлено на супутнику СЕС-17, який забезпечить телекомунікаційний зв'язок на геостаціонарній орбіті. Розпочато ремонт обходу міста Суми по дорозі Н-12 Суми-Полтава. Ділянку протяжністю 11,5 км планується оновити вже до кінця жовтня поточного року. Наразі проходять роботи з влаштування нижнього шару дорожнього покриття. В ході робіт підрядник повністю оновить дорожнє покриття, облаштує узбіччя, встановить дорожні знаки та бар'єрне огородження, а також нанесе розмітку. Підрядна організація консорціо «Міськтрансбуд». На Чернігівщині стартував капітальний ремонт дороги Н-07 Київ-Суми-Юнаківка. У 2020 році у Чернігівській області ремонтується перша ділянка протяжністю 9 км біля Прилук. Тут вже йдуть підготовчі роботи, зрізання порослі, планування та зрізання ґрунту з узбіч. Влаштовуються ровики поширення для розширення дороги. На Львівщині 35 кілометрів автодороги Н-13 влаштовано у верхньому шарі. Дорожні роботи на автодорозі Н-13 Львів-Самбір-Ужгород завершено на ділянці від села Ставчани до міста Самбір. Підрядні організації продовжують роботи з влаштування верхнього шару асфальтобетонного покриття. Всього в межах області планується оновити 56 кілометрів цієї дороги. Дорожні роботи по дорозі Н-13 також тривають і на кількох ділянках Закарпатської області. Дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати наш канал фінансово. Номер картки Приватбанку написаний під кожним відео. Крім цього, закликаємо всіх переглянути перший випуск на нашому новому каналі під назвою «На селі та у місті». Бажаю всім успіху та вдачі. До наступного випуску!